Детальніше про агенцію «Державний оператор тилу» поговоримо із Дмитром Клименковим, заступником міністра оборони України. Він доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю. Героям слава! Отже, ви наголошували раніше на необхідності кардинальної зміни процесу у тилових закупівлях. От роз'ясніть нам, які основні зміни відбудуться із появою державного оператора тилу? Зміни відбудуться. Відтепер Міноборони не закуповуватиме безпосередньо тилове майно. Ці функції перейдуть до агенції. Міністерство формуватиме політику закупівель і здійснювати контроль. Це дійсно кардинальні зміни. Адже до цього уся влада закупівель була в руках одного департаменту, одної вертикалі. Тобто там і розраховували орієнтовну вартість закупівель, і безпосередньо їх здійснювали. А також укладали прямі договори, розробляли технічні умови, потім перевіряли якість. Тепер ці повноваження розділено. Це дозволить нам в першу чергу уникнути корупційних ризиків, а також на меті – це підвищення операційної діяльності і ефективності. Як це працюватиме? Нова система закупівель розроблена за принципами НАТО. Принципи НАТО – це не тільки правила. Принципи НАТО – це досвід, перевірений часом. І ми беремо найкраще. І складається з двох рівнів. На першому рівні – департамент політики закупівель. Тут відповідатимуть лише за формування профільної політики, координацію фінансової діяльності агенції, оскільки ми, Міністерство оборони, залишаємося розпорядником коштів, та розробку відповідних нормативних правових актів. А ось безпосередньо закупівлями, наприклад, тилового майна, буде займатися окреме державне підприємство, агенція закупівлі у сфері оборони, державний оператор тилу. За свої послуги вона буде отримувати офіційно 0,4% від ціни контрактів, однак не більше 250 мільйонів гривень на рік. Це для забезпечення операційної діяльності, наприклад, щоб взяти на роботу доброчесних, відповідальних менеджерів. Нормальний абсолютно західний досвід. Світові агенції беруть вищий відсоток, це і від 4 до 7%. А ви сказали, забезпечення відповідності стандартам НАТО. Як це буде перевірятися і забезпечуватися? Дякую за запитання. Хороше дуже. Стандарти НАТО – це не про спосіб закупівлі. Це про якість, наприклад, харчування. Ми зберігаємо харчування за каталогом, згідно стандартів НАТО. Але в майбутньому закуповуватимемо його за категоріями. Тобто окремо молочні продукти, окремо м'ясо. Навіщо ми це робимо? Це дозволить в першу чергу працювати з виробниками напряму, без посередників. Це наша мета. По-друге, це якість. В агенції планують розробити 16-тижневих меню від професійних кухарів з урахуванням релігійних або етнічних потреб. А чи плануються спільні проекти з країнами НАТО саме у цій сфері? Так, звичайно. На даному етапі саме в країн НАТО ми переймаємо досвід харчування. Наприклад, в США до розробки меню залучаються спеціалізовані інститути ще, якщо не помиляюсь, 86-го року. Вони мають цілу дослідницьку інженерну і технологічну базу. Саме Сполучені Штати, до речі, запровадили в норму енергетичні батончики, які покращують працездатність людини на 15%. Ми також плануємо розробити найкращі раціони для наших військових, як я вже казав, за етнічними та релігійними вподобаннями. Тож, в планах, в першу чергу, перейняти досвід наших партнерів і, звичайно, залучити відповідних спеціалістів для спільних проєктів. Тобто, моя відповідь, звичайно, так. А хто розроблятиме меню? Дивіться, розробляти самі меню будуть фахові організації. І от тоді щодо НАТО. Ну, напевно, не будете сперечатися, якщо я скажу, що наше військо по стандартам «як воювати» вже обігнало всі армії країн НАТО. Принаймні, такого бойового досвіду жодної немає. Але до яких основних викликів у впровадженні от саме цих стандартів в забезпеченні ви готуєтеся? Так, відповідно досвіду ви тут праві на 100%. В країні йде війна. Реформувати систему недостатньо, її слід запровадувати.
Тут найбільший виклик, адже постачання до війська має бути безперебійним та якісним. Ми розуміємо, що це комплексне питання. Ми вже змінили підходи в закупівлях, аби працювати напряму з виробниками продукції, як я вже казав. Водночас, запровадження нової системи постачання продуктів – це не все. Адже в польових умовах варто оновлювати і польові кухні. Тобто у військових частинах безпосередньо в зоні бойових дій має бути фахова людина, яка б забезпечила дотримання умов зберігання, приготування їжі. Але ми працюємо над усіма цими питаннями, як я вже зазначав, зміни будуть. Ми зробимо все, аби наші українські бійці харчувалися лише найкращим. І на завершення нашої розмови. От була інформація, що вартість продуктів може знизитися завдяки новій системі закупівель. Чи так це і чи не вплине це на якість? Наразі ми маємо складну систему формування ціни на продукт, адже там закладена логістика, логістична складова. Тобто один комплект харчування вартує 125 гривень, але сюди входить ще ціна за транспортування. Відповідно, вартість харчів ще нижча, а це впливає, звісно, на якість. В майбутньому, аби її підвищити, а за ціну продукту отримувати саме продукт, ми відділимо логістику. Тоді ми побачимо, скільки саме Міністерство оборони України платить за товар. Так ми не лише покращимо якість, а й вийдемо на реальну вартість товару. Зможемо оперувати справжньою ціною. У суспільства має бути реалістична картина, а не умовна. І ми в цьому питанні і в інших питаннях будемо відкритими. Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли можливість до нас доєднатися і за ваші відповіді. Це був Дмитро Клімінков, заступник міністра оборони України.